Володимир на камеру своє прізвище казати відмовився, проте визнає, швидкість таки перевищив. Тут, я вам сказав, на цьому участку дороги порушують всі. От подивіться, зараз автобус так проїхав, я їхав, допустимо, разом зі мною їхала ж грузова машина. Вона ж не їхала менше за мене, вона ж їхала теж так. Я би рекомендував тут встановити от ближче до цього повороту перед в'їздом, бо тому що тут є така участок дороги, що не дуже оглядається, і встановити знаки. Щоб люди бачили, щоб обмежувати. От обмеження, от, ну, не кожен знає, що обмеження є в населеному пункті, і що це населений пункт, і він відноситься до головної дороги 50 км за годину. Штрафують порушника, розповідає Василь Гушовський, зразу ж на місці. Щодо водія було винесено постанову по частині 1 статті 122 КУПАП, так як він перевищив швидкість. Була винесена на нього постанова і вид стягнення було до нього застосовано штраф у вигляді 255 гривень. Водій на місці визнав свою провину, розписався про те, що він отримав ксерокопію, йому було роз'яснено його права, обов'язки, те, що він на протязі 15 днів мусив оплатити ту постанову. Цей штраф, якщо він не оплатить, то буде вже подвійне стягнення. Фіксують порушення на спеціальному приладі Трукам. Зоряна Боднар з цим приладом працює вперше. Трукам, він є лазерний пристрій, який вимірює швидкість руху транспортних засобів по дорожньому полотну. Також він вимірює швидкість, якщо направляємо лазер на транспортний засіб, який рухається. Він показує швидкість руху, з якою швидкістю дозволено рухатися, а також з якої відстані починає працювати трукан. Робота з труканом досить проста. Натиснути потрібно на курок, навести приціл на транспортний засіб, та він вже починає вимірювати. Після 2-3 секунд вже починає з точністю вимірювати швидкість руху транспортного засобу. Нагадаємо, 8 жовтня патрульна поліція Івано-Франківської області почала використовувати прилад фіксації швидкості Трукам. До 15 жовтня на водіїв не складали протоколи за перевищення швидкості, а виносили тільки усні попередження. Галина Марійчук, Роман Кочержук, ЮА «Карпати».